Історичні місця Тернополя, легенди про місто, події та новини. Таку інформацію можна знайти за допомогою бота-екскурсовода Тернополя у Телеграмі. «Тернопільгайд» створив 16-річний Арсен Горобець із Тернополя. Я вивчив, як робити телеграм-боти і захотів зробити щось сам для практики. І прийшла така ідея просто зробити цікаві місця, екскурсії, але спочатку в планах не було запустити його для суспільства, чисто для себе. Я побачив, що він цікавий, що може приносити користь. Арсен каже, над створенням бота працював 2 місяці. Для цього він самотужки вивчив одну з мов програмування, а саме пройшов онлайн-курс та переглядав відео в Ютубі. Програмуванням цікавиться з 14 років. Бот-гід Тернополем – це його перша серйозна розробка, каже Арсен. З самого початку потрібно зайти в Telegram-бот від Telegram і створити бот в ньому. Тоді у вас буде ID вашого бота, і в будь-якій програмі для програмування вставляється це ID, і знизу пишеться команди, просто от екскурсія. От считується ця команда і виконується все, що під нею. Ну, а щоб прописати, як воно має працювати, потрібно знати мову програмування. Більшість фото, які пропонує бот, Арсен зробив сам. Більшість мої, але є, я точно пам'ятаю, фотка озера. Я не міг сфотографувати просто фізично озеро зверху, тому мені довелося взяти з інтернету. А всі інші я літом поїхав зранку, пофотографував і вставив, що було все моє. Школяр каже, постійно вдосконалює свого бота та враховує зауваження, які йому надходять. Функцію благодійності, наприклад, так як я зараз хочу додати, планую, з зборами коштів якимись хорошими, які точно передають гроші на армію, надійними, так би мовити. Станом на 13 вересня його ботом скористалося 390 людей, розповідає Арсен. Серед них – однокласники хлопця. Він навчається в 11-му ліцейному англійському класі Тернопільської школи номер 6. Так, звісно, скористалася він кожного дня у нагоді, тому що тут можна подивитися погоду і, наприклад, зранку, коли ти одягаєшся це саме до школи, тут розписано все, наприклад, куди можна піти, коли ти вперше приїхав до Тернополя, історія міста. Мені здається, це буде дуже цікаво для усіх, не лише для тернополян. Арсен каже, у майбутньому мріє стати програмістом і вже має пропозиції співпраці. На запитання, чому зацікавився програмуванням, він відповідає. Я думаю, тому що я люблю вирішувати якісь такі складні задачі. І взагалі мені це цікаво. Ну, звичайно, я дуже щасливий, що в мене вийшло, я дійшов до цього. Лілія Лобор, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.